Ще один шанс реалізувати свої здібності з'явився у підростаючого покоління Ужгорода. На базі гуртожитку номер 2 Ужгородського національного університету на Студентській набережній відкрив свої двері Центр розвитку дітей, молоді та вчителів генерації UA. Хочемо, щоб вони об'єдналися на цій платформі, мали можливості проводити заходи, мали можливості знайомитися, спілкуватися і реалізовувати свої ідеї. І сьогодні, до речі, пройшов перший захід такий, де студенти висловлювали і ініціювали свої ідеї, свої мрії. І ми дуже сподіваємось, що цей центр надасть можливості це все реалізувати. Центр багатофункціональний. Це майданчик для інновацій, освіти та самореалізації молодого покоління в Україні. Реалізували проєкт завдяки підтримці благодійного фонду «Жовто-блакитні крила». Фонд має великий досвід в реалізації проєктів розвитку і підтримки сімей, котрі постраждали. Сімей з дітьми і дітей з інвалідністю. Ми є, щоб вони могли реалізувати свої мрії. Щоб, не дивлячись на війну, наше покоління дітей і молоді дивилося вперед з нашими от цими поглядами гарними про Європу, про те, що треба розвиватися і робити Україну ще краще, ще сильніше. Ірпінь, Яремче і відтепер Ужгород. Мережа центрів розвитку генерація UA розвивається по Україні. В обласному центрі Закарпаття відкрився у співпраці з Ужгородським національним університетом та його волонтеріатом. Для початку студенти накидали ідеї, чого хочуть від молодіжного простору. Ось на цій дошці. Різні тренінги ми би хотіли бачити тут. Також тренінги, які би були спрямовані на вивчення іноземної мови. Також ми чомусь так більшість аудиторії ще вирішило, що ми хочемо ще тут бачити якийсь спорт, якісь спортивні активності. І взагалі, щоб воно більше було спрямовано на комунікацію, щоб ми могли себе тут реалізовувати і щоб також нас тут навчали, як правильно писати наукові роботи, як правильно взагалі, так скажемо, засвоюватися в цьому освітньому процесі, куди рухатись далі, щоб нам давали настанови. Також ми були за те, щоб були закріплені якісь ментори, якісь коучі, щоб ми могли з ними працювати, ходити тут, читати книжки і займатися, тобто наукою, щоб нам це в подальшому допомагало. У центрі реалізують інноваційні підходи до освітнього процесу, створять можливості для запровадження ініціатив молоді, запевнив проректор УЖНУ. Ігор Король каже, дуже важливо під час кризи не втрачати надію, а усвідомити, що це можливість нового розвитку. Ми підходимо до кожної проблеми комплексно. У нас навчаються юнацтво, так, від 18 до 23 років. Але ми дбаємо про учнів середніх шкіл, про випускників, ми дбаємо про молодші класи, тому що всі вони потім стають так чи інакше через якийсь час нашими студентами. Але коли у нас є багато дуже спеціальностей середньої освіти, і випускники цих спеціальностей, вони йдуть у школу працювати. А крім того, у нас є центр підвищення кваліфікації вчителів. І таким чином ми замкнули це коло. Це не перша співпраця з благодійним фондом. До цього спільний проект «Це коворкінг» реалізували наприкінці минулого року. Через гарні відгуки молоді та потребу у подібних молодіжних просторах співробітництво продовжили. Так і з'явився цей центр.